Михайлівська доступна для усіх відвідувачів, визнають житомиряни на візках. Та більшість закладів, що знаходяться на Михайлівській, не мають пандусів і заїздів. Відвідати такі заклади маломобільні містяни не можуть. Пані Неля демонструє, що людина на колясці майже нікуди не може потрапити. Михайлівська доступна об'єкті, мабуть, 90% не є доступна. Господи, що він є не шліфований, але не полірований. Не зробили тут цей мені каток. Аптека є недоступною. Це ліцензія, один із пунктів ліцензії – це доступність для маломобільних груп населення. От і все. На Київській жінка тестує понижений заїзд на тротуар. Водночас наголошує, що висновки робити зарано, бо ремонт вулиці не завершений. Пониження бордюра зроблено добре. Жінка каже, завдяки наполяганням активістів загальнодоступними стали вже багато об'єктів у місті. Міську владу активісти на колясках називають доступною. Заклади культури міста – це міський палац культури, дитяча школа номер 2, український дім є архітектурно доступним. Більш того, ми говоримо вже про доступні туалетні кімнати в всіх закладах. Доступні 3 поверхи міської ради, тому що там встановлений ліфт. Здесь уровень пандуса выставлен так, что он доступен людям, у которых даже очень слабые руки. Лифт доступен, но нас изначально хотели отправить по ступенькам пройти. Мы можем попасть и на второй, и на третий. Мы можем попасть на улицу даже через лифт. Очень важно понимать, что можно сделать самому. То есть не так, чтобы тебе кто-то помог, где-то кто-то подстраховал, а я могу сделать это сам. Журналісти СК-1 спільно з активістами на колясках проінспектували інші заклади і установи. Ми покажемо, як жити на колесах. Анна Богун, Олег Шевчук, телеканал СК-1.